Вот на другом международном направлении успех у нас абсолютный. Евросоюз все-таки завершит ратификацию соглашения об ассоциации с Украиной. Это то, к чему наше государство стремилось много лет. Во вторник Сенат Нидерландов наконец-то проголосовал за ратификацию. Отказ этой страны от договора с Украиной ставил под угрозу весь процесс евроинтеграции нашей страны. Теперь этих препятствий нет. Единым фронтом. Ми отримали важливу перемогу. Єдиним фронтом ми відстояли угоду про асоціацію, дорогу до якої три з тому відкрили учасники Євромайдану та Революції Гідності. І вже перший рік тимчасового застосування угоди продемонстрував наскільки високий потенціал вона має для України. Наш експорт до країн Євросоюзу зріс майже на чверть, на 24,5%. Україна Поступово інтегрується в європейську політику в дуже багатьох сферах набуття чинності, угоди про асоціацію, зону вільної торгівлі та безвізовий режим з Євросоюзом, який стартує рівно за 10 днів, це є надзвичайно важливі кроки на нашому шляху до об'єднаної Європи. І ми твердо налаштовані йти до нашої стратегічної мети це гарантія нашої свободи, незалежності та територіальної цілісності. Європа. Це наш цивілізаційний вибір. І найближчим часом Нідерланди передадуть ратифікаційну грамоту до Брюсселю. А далі Рада Європейського Союзу своїм спеціальним рішенням запустить виконання угоди про асоціацію з ЄС на повну проектну потужність. Слава Європі і слава Україні!